Так, ну що, той профіль також. У мене є отака чарівна стемесочка. Я його частіше називаю камертоном. Профіль якраз чіткий той, що треба сюди. Тому я і не купляв фрези. От. Тому що ріжеться липа взагалі прекрасно. Тобто, потім нема сенсу фрезерувати ту липу, ну, спалить, бо фрезер в мене теж не достатньо не є такий аж. От я зараз покажу, як я вибираю, як воно йде тут, як по маслу такому. Ну, зразу ще то зріжу, цю доклейку. Ну, походу я вам покажу, як воно тут робиться. Але вже можете побачити, як воно доклеїлося і що воно, як воно відбувається. Зріжу тут, щоб не заважало. Воно формує такий бутон з тих двох частин. От. Ця частина, що доклеїться, вона більше накладається наверх і такий створює ефект такої більш помпезності, так? Такого складності. І, ну, звичайно, при склейці враховуємо напрямок волокон, то я вже розказував. Покажу вам, як ріжеться профіль. Кувалки просто відлітають. Акуратно за напрямком волокон я зрізаю. Спочатку в ту сторону, бачимо, до цього буде йти, і потім вже в ту сторону. Лишаю я тут намітив лінію, там буде четверть вибиратися, і тут лінію. Там чуть-чуть буде потім ще опускатися ця лінія, ще все-таки опускається, тому що трошки тут треба виділити цю частину. Акуратно зважаємо на відколювання, щоб лишнього. Тобто, якщо сильно заглибити, то можна відламати туди. Тобто, треба розуміти, як йдуть волокна. Я тут трошки так рубаю вже, бо я вже трохи, як то кажуть, призвичаюся, вже трошки розумію, як воно працює. От. А насправді, от потім я тут залишаю, коли грубо йде обробка, а потім в мене. Акуратно я буду виводити. Але це вже буде при фінішній обробці. Зайшли і бачимо, що відкололи. Чітко, акуратно. Ну, якщо бачимо, що буде, скол йде не там, де нам треба, треба зупинитися з другої сторони. Подивіться, які кавалки. Їх ще можна використати для шашлично-ковбасної справи. На розпал в сам раз такі штучки. Ну, от таким чином відбувається. Так, повторюся, звичайно, можна було купити фрезу, але тут профіль простий, а фрези я такої не підібрав. Шукати, тратити на той час, вважаю, недоцільно. І зараз буду з тої сторони різати. Таку
коли воно високо, не надто зручно. Трошки не під руку. Я розумію, зараз хлопці напишуть, мол, що так, що ти так мутиш, давай щось конкретніше. Повірте, різьба то вона складається з різних, ну, як будь-яка інша робота. Вона не тільки з самих цікавих таких епізодів. Бувають і складні епізоди, такі монотонні, нецікаві, як то кажуть. Тобто це от навіть така робота. Це тут проста робота, акуратно, типу, головне не вийти за лінію і враховувати структуру дерева, тобто як воно відколюється. Ну, ось так. В принципі, скоріше це відео буде для тих, хто хоче, кому дійсно цікаво, хто хоче то навчитися і алгоритм чи послідовність роботи вивчити. Ну, отак. А для тих, кому просто подивитися якусь картинку, ну, це, напевно, не те відео. Шукайте якесь інше. Ручка тут трохи закоротка. Робив колись давно, ще в училищі. Таку ручку треба, бо я себе по пальцях б'ю. Таким чином формуємо бутон. Додаємо пластики. Вивертаємо цей бутончик. Thank you.
Так, ну вот. Ну от наш завиточок. От, бачили, як я спочатку тут сформував бутон зовнішній. Потім я тут ще підрізав стамесочкою, тобто посадив. Тут ще, бо тут ще є трошки товщини. От, і трошки тут якби виклав його в цю сторону. Тобто зробив йому такий динамічний рух. Зараз тут буду вже формувати площадку для другої доклейки. Ну і бачили, що я отут ще підрізав, підбирав. Тобто стамесочками. І то ще зашліфую, і тоді, після того, як я зашліфую, тоді буду доклеювати інше. Бо просто потім шліфувати не дуже зручно буде там на глибині. Ну от так.